Минулого року поліцейські зафіксували два випадки угону автомобілів. Третя спроба для зловмисників виявилася невдалою. Машину розібрали на деталі. Щоправда, автомобілі вітчизняного виробника. Один із затриманих розповідає про схему кримінальної оборудки. Ходимо, щось треба було так помочити, вже так і не розбирали. Я навіть не знав, де вони їх здавали по металоприйомах. Я не знав. Їх треба було мотор помочити, буняти, що стикаєте. Дзвонили. За одну автівку чоловіки мали не більше 6 000 гривень, а одну із перших викрадених машин ватажок банди залишив собі, звісно, після ретельного ремонту. А далі можна і продати, сказавши, що вона з-за кордону. Про скоєне затриманий шкодує, бо ж мав легальну роботу, а вдома без годувальника може залишитися однорічна дочка. Я робив. Робимо зараз, то ж почалося першої машини, а потім після нового року я вже вдома був. Праздник. Звісно, не треба. Дурна голова, легкі гроші. Такою діяльністю займалися 5 осіб, хоча активних крадіїв було 3, інші 2 у якості таксистів. Один із банди, до речі, вже відсидів за подібні злочини 5 років за ґратами. Віком 22-23 роки. Крадені машини зловмисники переганяли в Ужгородський район, де розбирали на запчастини і збували. Загалом їм інкримінується скоєння 4 угонів і 5 викрадень з автомобілів. Затриманим наразі загрожує в'язниця строком від 5 до 10 років. Суд вже обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Триває досудове слідство.